100 днів полону замість прологу. Перші дні я просто насолоджувався повітрям свободи і залюбки йшов до всіх, хто запрошував поспілкуватися – журналісти, посадовці, старі та щойно знайомі люди. Звичайно, радість зустрічі і розмова з близькими та рідними була особливою, проте абсолютно всіх відкритих людей довкола я сприймав як членів родини, радий був кожному. Так, щось у мені змінилося. Можу підтвердити це через 3 місяці після повернення з полону, коли пишу ці рядки. Ні, я не зрозумів, просто відчув, що всі ми дуже маленькі перед Богом і всілякі намагання знайти місце під сонцем від лукавого. Я переконався, що жити треба набагато простіше, аскетичніше. Жити з любов'ю, адже нічого з собою, окрім відповідей за вчинене, не заберемо. Все так просто. Просто люби, працюй. Шануй насамперед батька та матір, близьких та рідних, далеких та невідомих і ворогів своїх. Дивна річ. Після повернення з полону в мене не виникла жадоба помсти до катів, а навпаки з'явилося відчуття вдячності до тих, хто проявив людяність і певними діями підтримував у час одного із найважчих періодів мого життя. Так, там відлік життя йде на години, хвилини, секунди. Кожної миті щось може змінитись. Трапити щось абсолютно нелогічне, непланове. Зараз про це не те, що говорити, а й згадувати. Важко настільки, що божеволієш. Те, що раніше здавалось непереборною проблемою, сьогодні стало малосуттєвим, часом навіть таким, що не заслуговує на увагу. Для кожного непереборні проблеми – це щось особисте. Я такий же. Переймаюсь, а точніше переймався тим, що доносить телеефіру. Як у кожного, в мене є родинні питання, що потребують особливої уваги. Полон, наче надпотужний мікроскоп між людських та міжсуспільних відносин, дав мені нове бачення псевдополітичних та псевдоекономічних конфліктів. Якщо узагальнити, то побачив через його збільшене скло, це тотальна маніпуляція усім і всіма. А ще сумбур і абсурдність реалій. Поріг вразливості до жорстокості знизився до нуля. Поняття образи відступило в глибоку тінь. Навпаки, намагаюсь не ображати інших. Тих, хто хоче чинити так до мене, просто жалію за недалекоглядність, бо то є марна трата часу. Маю переконання, що війна там та мирне життя тут – це 2 різні світи. Тут ми не бачимо і не бажаємо прийняти місію цієї війни, зрозуміти, для чого нам це випробування. Начебто ми мали відстоювати ідеалі Революції Гідності, проте живемо і захищаємо це право так жити за совковими стандартами. Перші вичитки паради поставили ключове запитання. А чому ти не показуєш страшних сцен катування, знущання над пораненими та полоненими? Дивний феномен. Не можу і не хочу. Коли написав перший текст, вислав своєму другу сокамернику, професійному журналісту Ромці Чверському. Прочитай. Це те, що ми хотіли донести до наших співвітчизників, перебуваючи в підвалі. Майже місяць Ромка не відповідав. Телефонує декілька днів тому. Вибачається. Знаєш, я так і не зміг себе пересилити, відкрити файл 100 днів полону. Мені болюче будь-яка згадка про це. Переславний, відкриваючи своєму приятелю професійному журналісту з великим досвідом роботи, дав певні поради та в цілому оцілив добре. Вибач, Ромко. Розумію, що болить, та мав написати це саме так. Війна триває, і в ній я маю своє місце. Незначне. Щось намагаюся зробити для поліпшення долі та визволення наших полонених, розшуку зниклих безвісті. Що здається? 4 вантажі безпосередньо до камер з полоненими знайшли своїх адресатів. Під час 5-ї доставки нашого перемовника дівчину-волонтера взяли у полон. Це вже її 2-й полон. Щось пішло не так. Визволяємо і направляємо вантажі з харчами та одяг до камер Луганська та Донецька. Коли буде визнано останнього полоненого? Зараз це невідомо і незрозуміло. Цей дощ материнських сліз надовго. Цей текст – це пам'ять. А пам'ять зовсім не пам'ятник. Вона жваво спонукає міркувати про те, що відбувається в нашій країні, у світі. Примушує шукати відповіді на складні питання. Це також
Моя пам'ять для внучки Марійки, для світлого і мирного майбутнього її та всіх українських дітей. Валерій Макіїв. 100 днів полону або позивний 911. Валерій Макіїв – волонтер, громадський діяч, людина надзвичайно міцного духу, котра вижила в нелюдських умовах полону і навіть написала про це книгу. «100 днів полону» або позивний 911 – це не просто нотатки в'язня ЛНР. Це посібник на тему, як залишитися людиною і бачити людей навіть серед нелюдів. Це якесь відкриття для читачів абсолютно іншого світу, абсолютно інше продання про події на Донбасі. Наприклад, як тільки ще був Чернетка, я дав мамі, і на вулиці у нас в Золотонощі записалась кожна на сім'ю одна доба читати книгу. Сусіди забрались, кажуть, передай, знайди, ти там же їздиш по Києву, передай обов'язково, щоб Гройсману і щоб президенту це передали. Я Ілля Петренко кажу, слухай, мене... Хоч і не твій округ, але мусимо передати. Уже деякі депутати замовили, вже деяким депутатам я передав, але Гройсману, президенту я чи буду читати, чи ні, але передам в якийсь спосіб. В рецензії на книгу написано, Валерій за домовленістю приїжджає на окуповану територію з метою звільнення наших, яких тримали в Краснодоні, і сам опиняється в ролі полоненого. Ось як описує своє ув'язнення сам автор. Мене разом з Романом і Назаром відвезли на територію колишнього промислового об'єкта і закрили в підвалі. Автор книги зазначає, що підвал був найменш придатним для тривалого перебування. Вогко, холодно, замість туалету – півторалітрова пляшка. А ще сморід, який відчувався вже біля загратованих дверей. Так почався полон. Макеєва перевозять в Ровеньки. Там на нього чекає новий підвал – колишня слюсарна майстерня, де замість ганчірки лежав український прапор. Це було щось на зразок традиції, якої дотримувалися ополченці на захоплених територіях. Хто переступав прапор, отримував прикладом у спину. Жодного разу не наступив, пише автор. Поки ми сиділи разом з нами, взагалі, то пройшло ми через цю яму 70 осіб приблизно так. Ось такі, щоб 2-3 дні майже не було, ну було так від 5 до 15-20 днів. Одна особа була з нами 30 днів, а саме місцеві проходили. І, звичайно, там... Я вже знав всі шахти, як вони працюють, це на 95% це шахтарі. І, звичайно, про щось розмовляти там їм потрібно було. І тут така подія, навіть коли звільнився з полону, подивився на місцевому сайті, у Ровеньківському була відомість, той, що поет, він звільнився вже. Так що я дякую тим, хто принесли мені нотатничок, і, звичайно, почав щось писати, почав писати російською мовою, тому що... Це було в певному сенсі небезпечно, щоб згадувати будь-які згадки про Україну, про прапор України перед кожним приміщенням, як я писав книги. Там, ну, це класика, лежить жовто-блакитний прапор. Переступаєш, але він там дуже сильно затоптаний. І тому писав російською, писав специфічні такі речі, щоб нікого там не згадувати, нікого в якомусь сенсі не подавати в якомусь позитиві, бо в тому... Якщо я згадаю щось позитивне, то особа може постраждати колись і потім. Але я надзвичайно вдячним. Ви знаєте, такі меседжі їх сказати, це більш ніж листи, це специфічні меседжі через соцмережі. Там хтось із конвоїрів, там конвоїр такий, то запитує, як ти там, як здоров'я, там таке, скинув, більш не відповідає нормально. Надзвичайно вдячний, я вже написав Пашка, був надзвичайно чоловічище, таке огромне чоловічище, шахтар. Його керівника, майстра шахти, загребли на підвал, і серед ночі приходить, стукає там в рампу, де нас тримали. Один каже, заберіть мене, майстра освободіть. Тверезий, абсолютно нормальний. А втім, нема питань, того освободили, цього били десь годину, мабуть. Він каже, все, збирався в ополчення, не пойду, ні за що. І це людина, якій я довірився, який перший передав перші три вірші моїй родині по електронній пошті. А потім навіть єдиний, хто прийшов, то своїх дуже рідко когось там провідують, там такої можливості немає. Але вдалося там вже свої як напівкримінальні такі пошти, передав мені і книгу, і я йому передав ще два листа, два вірша. Вони дуже дорогі. Мене потім редактор просив, ну віднови, кажу, ні, воно не відновлюється. Та воно пишеться абсолютно інакше, я дуже дорожу цими віршами, вони, як на мене, ну без...
сором'язливості надзвичайні. З надзвичайним такою духою, подачею. І Паша потім зв'язувався, не соромився, не боявся, телефонував навіть моїй дружині, каже, я з ним був, я так все на порядку. Взагалі двічі так хлопці довше телефонували, один із таких більш кримінальних телефонує, жона такого-то, ну, в общем, сидить нормально, все хорошо, не волнуйся, все. А так Пашка зателефонував буквально до сина з тиждень тому, сказав, все, знайшов вірші. І коли він мені простав два вірші таких, ті, що були, це була надзвичайна подія для мене, так і писалась книжка. Нелюдські знущання не зламали та не озлобили Валерія. Можливо, цьому протистояло те, що йому зустрічалися люди, які допомагали вижити. Приймали мене в 30-градусну спеку, в шортах і капцях. Погода поступово змінювалася. Спочатку шкарпетки подарував осетин, потім теплі шкарпетки і білизну подарував азербайджанець. Лікар презентував два светри, пише Валерій Макеєв. Звичайно, дякую таким людям, як Пашка, які так і підтримували, і давали можливості щось писати. Книга писалась не там. Це захалявнички такі, але вони надзвичайно мені приємні. В якомусь такому щось воно підтримувало свою так розвиток думки. Щось пишеш, живеш, щось нотуєш, якась музика душі, вона виходить на папір, це чудово. Не один Паша, інші люди, де б тільки не був, навіть, ну, де б я не казав, в лікарні, коли хтось там один побачив по якомусь каналу, як мене внучка запитує, слушай, а ти тебе, що зробити, я, давай побіг зробимо, давай. Кажуть, стоп, спокійно, я тут не один, там зі мною є побратими, які сидять, будуть тікати, я, вони постраждають. І були такі люди, які дійсно допомагали і просили, ти пишеш, прийшли нам обов'язково. Валерій говорить, що лише віра, надія, любов та щира молитва його врятували. Все простіше, все зрозуміліше. На емоційному плані мене абсолютно, як кажуть, не роздражає там ті речі, які ви ще були там рік тому, там мені здавалося, о, це неподобство, тут якісь емоції. Абсолютно спокійно, з повагою до всіх. Абсолютно навіть ті люди, які щось там ганблять і або намагаюсь мене образити, це неможливо. Мені до цього немає справи, тому що навіть та людина, яка намагається образити, я її поважаю по-своєму. Вона якусь свою думку чомусь там хоче щось сказати, а в порівнянні до того, що відбувається на Сході, в порівнянні до того величезного горя людей, як і тих, що воюють, як і тих, що знаходяться у прифронтовій зоні по цей бік, по наш бік і з того боку, то це такі дрібниці, що на це звертати увагу забагато честі. Минув майже рік з того дня, як Валерія звільнили з полону. Повернувшись додому, він продовжує допомагати іншим полоненим українцям, які ще знаходяться на окупованій території. Самої системи проблематики вирішення полонених немає. Вона доволі жахлива і вона чим далі затягується, це така, як я не знаю, з якої хвороби це зробити. Якщо полоненого день-два схопили, відразу забрали, вдалося, це вже фух, добре. Перший місяць, якщо далі, то вже друга частина. Якщо далі пішло, 6, 7, 8 місяців, це все. Це каторга насправді. Зараз от один наш земляк, я знаю, що у нього зараз ребро в двох містах поламане, не ребро, а бідро поламане. Ну, він впав, кажуть, не били, впав він з другого яруса коєк. І то вже оттуда його передають, кажуть, ну, ми так не віддамо, давайте поміняємо. Уже два тижні, йому ніякої допомоги, реально гіпса немає, там тряпочки перев'язані. Що там буде, як буде, як я тут писав, що зо мною як були айдарівці, отак хотіли поміняти швидкоруч, вивозили, привозили. Бігали, в парня там з ногою нічого не було. Там проблемка зі стопою була така, що доктор, лікар каже, ну, куди ви возите, нам тут ні, 5 і все буде в порядку. Поки бігали, привезли, каже, ну все, тепер ногу відрізаємо. Відрізали ногу. Це про відношення. Валерій Макеєв активно поширює серед людей свою розповідь про той паралельний вимір, який існує в нашому світі за кілька сотень кілометрів. Жорстокі ополченці, російські десантники, психологічні допити, приниження, катування. Мало хто після цього виживає. Але він вижив і написав про це. Тік-так, не так. Быть может, это знак. Казалось, замерло, остановилось время. Но сердце спорит. Все ж, тік-так. И эта жизнь, которую мы любим, даже такой, когда нет сил на жизнь,
но силы есть. В душе их не убудет. Ты только верь, надейся и держись. Тик-так. Насколько еще право мне быть заложником судьбы? Я знаю, все неспослано по праву, и под покровом Божьим ходим, бродим мы, и молимся мы о терпении и прощении, веруем, казалось, дух утих. В миру для нас остановилось время, но небеса считают все так тик. Как будто все перевернулось, ушел привычный взгляд на мир. Что-то дремавшее во мне проснулось и меряет свое тик-так, так-тик, и рвусь назад, к вольной неволе снова, где все привычно, дом, уют, жена, тик-так, так-тик, нет, что-то засбоило. Сорвался ритм, горит душа, страна, все то, что родиной вчера мы величали, вдруг засбоило, все пошло не так. О Господи, даруешь ли нам силы найти свое привычное, тик-так, на все твоя Господня воля, и коль достойны, то молю тебя, не дай нам больше горя, боли, а вот смирение дай сполна. Пусть в сердце мир к нам возвратится, и я вернусь домой, изранена душа. Еще прошу, дай Боже причаститься, исповедаться сполна. Вернусь домой, страна уже иная, а впрочем, это призрачный обман. И с этим тоже надо примириться, и гнать с души неверия дурман. Тик-так. Считает все мгновение жизни судьбы, что взято на прокат. Живу я, но мерцает время, как просто все. Тик-так, тик-так, тик-так. Ровенький подвал, сентябрь 2014 год. Валерій Макеїв сподівається, що його книга стане посібником для інших, а ще допоможе зрозуміти психологію бойовиків. Люди, діти сплять, а звуки ви собі навіть не уявляєте, які. До речі, всі, хто приходять, десь там петарда стрельнула, одразу тільки з третього вистрілу, розумієш, це петарда, це на психіку, думаєш, і атовців, і ті, що там були, діють дуже сильно, до речі. Це по собі це відчув. Я б заборонив би взагалі ці петарди, тому що вони щось нові. Да, воно щось не розуміє, що, і це ну, шизофренія якоїсь такої іншої стадії. Так от Ромка там записує, і якраз журналісти з нами 112 канал, вони записували ці інтерв'ю, як вам то. Да, зробили добру річ, але потрапили, планшети забрали, і потім до цих же, що давали інтерв'ю, приїжджали, і в інтерв'ю ці жіночки, обикновені медсестри, лікарі. Я не знаю, як там було, але на одному, коли вже в Луганськ перевели, сказав, що всіх допрашували, всіх проводили, і дай Боже, щоб воно так добре було, тому я жодного ім'я, все змінено, всі будь-які обставин випадкові. А щоб триматися і залишатися людиною, відчувати себе людиною, треба просто відчувати себе людиною. Є, як я писав, тому робив різні гімнастики, там нема чим дихати, десь трошечки до віконця, і годину-дві там дихательну гімнастику робиш, якусь специфічну. Немає як рухатись там гімнастику для очей. І для мозги, кажуть, треба тримати також в динаміки. Свої думки щодо книги «Сповіді волонтера», який пройшов воєнний схід України, висловили і поціновувачі його творчості. Це книга на часі, а от книга не може бути таким бестселером, як хтось сподівається, але в той же час її місія бестселера морального, бо вона повинна дійти до тих, хто переймається, а це, очевидно, всі, хто вміє мислити українці, переймаються тою проблемою, яка зараз в Україні є, фактичною війною. От, і вони, кожен з нас шукає для себе якийсь вихід з цієї ситуації. І кожен з нас або все перекладає на плечі політиків, або на якісь особисті плечі. Хто аналізує, то розуміє цю ситуацію. От, але в той же час ми розумію, що місія цієї книги – замислитися і спробувати проаналізувати ситуацію не зверху, а знизу. Це унікальне видання, потужна зброя, важливий крок на шляху до миру. Видання для тих, хто хоче жити у власній щасливій країні. У Тальному відкрили пам'ятник Героям Небесної Сотні та захисникам України. До його створення долучилася районна громадська організація «Майдан» та небайдужі підприємці. Право відкрити пам'ятник було надано кращим учням шкіл, де навчалися загиблі герої. Присутні хвилиною мовчання пом'янули всіх, хто був учасником українського визвольного руху –
тих, хто навіки лишився в Небесній Сотні, тих, хто загинув, захищаючи цілісність і державний суверенітет України. На очах у десятків дітей, учасників АТО, рідних і друзів загиблих героїв, пам'ятник освятив протоієрей Михайло Василюк. Хлопці, ми перед вами боргу. Пам'ятати це повинен кожен. Кожен на своєму місці повинен будувати нову Україну. Кожен на своєму місці повинен кожен день мав би стояти перед цим пам'ятним знаком і думати, що ти зробив сьогодні для країни, що ти зробив сьогодні для пам'яті загиблих, що ти зробив сьогодні для живих. Учителька Ірина Мельниченко, дружина загиблого Віктора Мельниченка, висловила подяку усім, хто долучився до створення пам'ятника. Пішов на схід. Ти повернутись обіцяв. Я пам'ятаю, як і Суму. Ми тебе випроваджали, тебе в АТО. А ти сміявся і не знав, що там на небі вже для тебе місце готували. Ти був в боях, ти бачив ворога лице. Хоча лицем його оскал навряд чи зветься. Коли на блокпосту із побратимами стояв, ти розумів, що битись насмерть доведеться. А я в цю ніч заснути не могла, чомусь крутилась, довго так молилась. Неначе весь цей час була, аж поки пташка у моє вікно та не забилась. І в цю хвилину зрозуміла, вже нема мого соколика, бо то віконце билась Вітіна душа, мов птах самотня і сумна. Мій чоловік – герой, загинув на війні, і ми продовжувати маємо його справу і захищати рідною державу. Всіх до одного ми повинні пам'ятати, щоб знала вбита і дружина, і мати, що недаремно чоловік та син життя віддав. Боєць АТО Тарас Теліженко особисто був знайомий із загиблим Віктором Мельниченком. Згадує його як позитивну та веселу людину. В нього гумор був на кожному кроці і класно, оптимістична людина. І такий простий, класний дядько. Ну, тому що для хлопця він вже трошки. От. Ну і професіонал своєї справи, класний водій був. Цей пам'ятник присвячений усьому воїнству Небесної Сотні, серед якої і тальнівський нескорений українець Юрій Парещук. Тальнівчанам Сергію Ярошенку, Віктору Мельниченку, Євгену Гешу, Олександру Шевцову, Віталію Малишу та усім патріотам, які загинули під час проведення АТО. Ініціатором побудови цього пам'ятника є Майдан Тальнівський. Мені ця ідея дуже сподобалася, я вирішив її підтримати, що і вивелось потім всі остальні ці роботи. Треба сказати, що дуже тернистий був. Дорога терниста була до закінчення, завершення цього будівництва, тому що на кожному етапі, куди ми тільки не ходили в кабінети, не я ходив, а ходив Майдан, ставили палки в колес. Ніхто не хотів дозволяти будівництво цього пам'ятника. А чому? А чому це треба до них зайти в кабінети і запитати? Запитати мера Тального. Ми дійшли аж до Києва для того, щоб отримати дозвіл. Уявляєте? Аж до Києва дійшли, щоб дозвіл отримали будувати в цьому місці пам'ятник. Як Небесна Сотня хлопців на Майдані, так і зараз. Хлопці віддають життя, тепер уже і за нас з вами. А як ви думаєте, варто їх? Як кожна людина вважає, варто їх вшанувати? Звичайно, варто. Їх повинно більше стояти. Більше цієї роботи треба робити. Ми повинні їх пам'ятати. Автор пам'ятника Микола Теліженко розповів, як йому працювалося над цією роботою. Тяжко робився, довго робився, але радий з того, що людям зробив добро. Це раз. По-друге, такі події, як учасникам АТО і Майдану, і учасникам Небесній Сотні, то це за щастя мав. От, але робився майже рік. Камінь завіз здалеку з Вінниччини. От, підключивши, там мені допомагали
декілька хлопців, але вийшло, я вважаю, досить непогано. От, і так як ми пристрілювалися з спонсором, що це на, якраз на Покрову буде закінчення, так воно і вийшло. Ну, я радий, що це на Україні один із перших таких скульптурних композицій. Я переконаний, що піде, ну, як сказати, ланцюгова реакція по всій Україні. Розумієте, тому що цими меморіальними дошками хлопці, які зараз на війні, вони недостойні того, їм вище треба. Літопис України треба писати постійно у камені. Розумієте, він тоді залишається навіки. Велика шана та повага полеглим героям за мужність і відвагу. На їх прикладі ми навчаємо мужності та сміливості підростаюче покоління. Вони лишили все заради батьківщини та майбутнього їх дітей, батьків, рідних, друзів. Ці герої назавжди залишаються в наших серцях.